Сьогодні з Польщі, з міста Жешув до міста Нікополь та Нікопольського району надійшла гуманітарна допомога. Благодійним фондом «Долоні допомоги», профспілкою «Наша справа», благодійним фондом «Україна – справедлива країна», спільно з Нікопольською військовою адміністрацією та Нікопольським районним управлінням поліції, дана гуманітарна допомога буде надана таким категоріям громадян. Це внутрішньо переміщені особи, це особи, які опинились в складних життєвих ситуаціях. Також ця допомога буде надана воїнам, які охороняють нашу країну.